Два потужні вибухи у Харкові пролунали сьогодні приблизно о 9-й ранку. Дві ракети С-300, випущені з Білгорода, влучили в інфраструктурний об'єкт у Слобідському районі. Вибухом пошкоджено торгові павільйони та автомобілі. Ну, слышав прильоти, ми якраз знаходились тут. Ухо до сих пор звенить. Це ж буквально скільки тут? 150 метрів від нас. Повишибало все. Так що... Подарки на Новий рік. Ось це ж прилетіло, ось це розбило. Ну там у нас багато арочних, ото всю шибки повибивало. Там ще багато. Ну, це. В основному ось це вся сторона повністю вокзалу. Місцеві намагаються оглушатись і вже частково прибрали побите скло. Будемо встановлювати ось це зараз. Замки пробувати, зашивати, тому що ну, тут дежурний на ночь залишається, але все одно. Чоловік показує величезний уламок від боєприпасу. Видите, представьте, какие они вещи наносят. Такое страшное, в руках колючее. И парочку таких только помассивней там лежат. Я в ямку отложил. Но очень острое. В руках держишь, как говорится, страх берет. Понимаете, представьте, вот это если живое тело попадает. І один такий уламок таки влучив у людину. Чоловік тільки-но вийшов із метро і йшов вулицею. Зараз він у лікарні. І це за сьогодні не єдиний постраждалий на Харківщині. У селі Бугаївка на міні підірвалися батько та син, які пішли на риболовлю. Син пішов гратися в кущі, після чого пролунав вибух. Батько, побачивши це, вирушив його на допомогу, але також підірвався на вибуховому пристрої. Вони отримали внаслідок цього вибуху мінно-вибухові травми. І сьогодні ж близько 11:30 росіяни вдарили по житловому будинку у Ківшарівці на Куп'янщині. Снаряд поцілив в одну з квартир багатоповерхівки. Помешкання повністю зруйноване. На щастя, обійшлося без постраждалих. З Харківщини Світлана Шикера, Олександр Яновський. Подробиці телеканал «Інтер». Марафон. Єдині новини.